Рецепт кетчупу, якого ви мене просили. Так, беремо 5 літрів томатного соку, пів кілограма цибулі і пів кілограма червоного болгарського перцю. 300 грам олії. Це все, що потрібно. Кладемо, тремо цибулю на цю терку, ось на таку дрібненьку. І перець теж тремо на цю терку, перець, щоб шкіра лише м'яко відходила. Шкіру ми викидаємо. Беремо в нажаровню, лиємо олії 300 грам, сипемо туди цибулю, яку потерли на терку, тушкуємо 15 хвилин. Протушкували, тоді кидаємо перець туди, болгарський червоний, не жовтий, червоний. Кидаємо у жаровню і ще 10 хвилин тушимо. Протушили ми це все на жаровні, у каструлю виливаємо томатний сік і туди це все, що ми стушили на сковорідці. Висипали, 1 столова ложка солі. Цукру кидаємо за бажанням, кушаємо, пробуємо. Чи ви любите, хто кисліше любить, хто любить має солодше. Ось такий кетчуп. І варимо годинки дві. Дивимося, щоб було густе. На малесенькому вогню ми собі туди його варимо, щоб було густе, до густого. Хто хоче гіркий, чилі, це лагідний ми отримуємо. Хто хоче чилі, на кінчик ножа червоного гіркого перцю, сухого. Добавляємо туди. Я закриваю ось такі баночки. Баночки я всі стерилізую і закриваю. Дуже добре на основу під піцу, пиріжки там тушити, до капусти, хто що бажає. Це домашній, без крохмалю, без всяких додавань. Просто 2-3 години я варю, в залежності від помідор. Дивимося, які загусті помідори, щоб був густий. На малесенький вогончик скрутили і поклали, і воно собі вариться. Стерилізовані банки закрутили. Я сказала, додаємо 1 столову ложку солі. Хто, я люблю не дуже солене, таке, щоб лише було підсолене. Хто має любить сильніше, ще додаємо 2 ложки солі. І постійно помішуємо. 2-3 години воно має варитися в залежності від помідор. Але маєте постійно помішувати. Так, щось там маєте робити і постійно помішувати, бо пригорить. Ось і все.